В американському сенаті триває розгляд пакету допомоги партнерам, в якому гроші і для України. Обговорення максимально емоційне і триває вже більше 10 годин. Близькі до Трампа республіканці вперше відверто виступили проти допомоги Києву, уже не ховаючись за аргументами, що їх стримує прикордонне питання. Утім, технічні голосування дають надію, що голоси «за» таки наберуться. Детальніше про це розповість наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дивна, незвична, втім, дуже показова ситуація в американському сенаті, де до пізньої ночі затягнулося засідання, на якому обговорювали пакет допомоги партнерам на 95 мільярдів. Ну, і затягнулося це через українське питання, через виділення грошей Києву. Що очікувалося? Що о 8 вечора понеділка за місцевим часом сенат мав завершити дебати, потім технічне голосування, ну, і від нього за регламентом відраховують 30 годин, і потім можна вже виходити на фінішну пряму і організовувати ще одне засідання, коли весь документ, весь пакет винесли би в зал. І якщо подивитися на технічні голосування, то на табло весь цей час постійно було 66 на 33, 66 на 33. Це означає, що щонайменше 17-18 республіканців постійно голосують разом із демократами, разом із ними підтримують Україну. Ну а ще ми з вами пам'ятаємо, що для затвердження законопроекту, фінального затвердження знадобиться 60 голосів, і це показує, що є запас. Ну, не хочу забігати наперед, втім, є хороші шанси, є хороша надія, що хоча б у Сенаті законопроект щодо допомоги партнерам, і, зокрема, який передбачає українські гроші, може бути проголосований. Що відбулося? Республіканці організували те, що тут в Штатах називають філібастер. Вони намагаються штучно затягнути засідання. Коли виступають і годину, і дві, і три, вже закінчуються аргументи, вже по колу повторюються меседжі. Втім, це робиться і для того, щоб показати своїм виборцям, що вони боролися проти цього законопроекту, ну і максимально відтермінувати фінальне засідання, яке може відбутися, ще раз нагадаю, лише через 30 годин після того, як закінчиться понеділкове, яке перейшло в ніч. Що цікаво, було багато аргументів на підтримку України. Давайте їх послухаємо. Ми маємо зрозуміти, не можна кинути нашу роботу тут незавершеною. Часу практично немає, і ставки такі великі. У нас є потужний двопартійний пакет, щоб допомогти нашим союзникам, зокрема Україні та Ізраїлю. Голосуючи «за», ми покажемо нашим партнерам, Америка дотримується слова. Зараз найбільш небезпечна ситуація за останні 50 років. І загрози від агресивного Ірану, імперіалістичної Росії, від Китаю – все це пов'язано. І це вимагає нашої термінової уваги і дуже потужної відповіді. Але так само і протрампівські республіканці вже перестали ховатися за аргументами, що начебто вони голосують проти пакету, тому що невирішеним є прикордонне питання. Вони почали відверто говорити, відверто заявляти з трибуни, що вони не хочуть, не згодні, не готові давати гроші Україні. Сенатор Ранд Пол, один з тих, хто організував цей філібастер, виступав, він сумарно, мені здається, більше 3 годин, в якийсь момент проговорився, і він сказав, це цікаві слова, ви їх зараз почуєте, що за його розрахунками, навіть незважаючи на те, що вони затягують засідання, дуже мало шансів, що вони зможуть зірвати фінальний результат, що вони зможуть не дати проголосувати. Ось послухайте, це важливо. Що відбувається навколо цього законопроекту? Частина республіканців вирішила ухвалити це рішення спільно з усіма демократами, попри той факт, що більшість представників нашої партії проти цього рішення. І я пророкую, ці проблеми нікуди не дінуться. Я передбачаю, що Палата представників цей закон не затвердить, бо більшість республіканців в Нижній Палаті є куди більш консервативними, ніж тут, в Сенаті. І мій прогноз – цей бій ще не закінчено. Ну, якщо вже консервативні республіканці з трибуни в прямому ефірі відверто про це кажуть, то навіть і їм, скоріш за все, зрозуміло, що незважаючи на філібастер, незважаючи на це затягування, ну, фактично вже доля законопроекту вирішена, і він може пройти в Сенаті. Один з консервативних республіканців, сенатор Лі, виходив тут в кулуарах до преси і сказав, процитую, що за його прогнозом 18 сенаторів-республіканців приєднаються до демократів і дадуть голоси. Ну, це практично
ще одна цитата, гарантує проходження цього документу в Сенаті. І він сказав, тільки Палата представників зможе це зупинити. Ну, звісно, останні цифри, які з'являються на табло, вони показують, що мінімальні 60 голосів набирається і набирається із надлишком. Вже є заява спікера Джонсона, який каже, що навіть якщо за цей документ проголосують в Сенаті, то у такому вигляді Нижня Палата, Палата представників, не хоче, не готова, не може його розглядати. Втім, і представники американської адміністрації, і законодавці-демократи кажуть, що давайте вирішувати проблему поступово, давайте не забігати настільки вже наперед. А давайте розберемося хоча б із Сенатом, зробимо півсправи. І судячи з тих слів, які лунають під час цього засідання, яке затягнулося глибоко вночі, судячи із цифр на табло, величезна вірогідність, що, скоріш за все, цей законопроект щодо допомоги партнерам все ж таки, коли б це не сталося, може бути і буде затверджене в Сенаті. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».